Зроблять зачіску, полікують зуби, підшиють одяг. У Дніпрі відкрили побутовий центр «Я Маріуполь. Турбота». Дніпропетровщина стала першим регіоном, де запрацював соціальний осередок для маріупольців. З квітня тисячі переселенців могли отримати гуманітарну допомогу, адміністративні та юридичні послуги. Нині перелік розширюється. У хабі працюватимуть також стоматологи, перукарі і швачки. Переселенцям-пільговикам послуги безкоштовні, що вже затестили маріупольці в наступному сюжеті. Майя – маріупольчанка. Разом зі своїм чоловіком вона виїхала з рідного міста ще в квітні. Пізніше дізналася, що її квартира тепер без вікон, а в батьківському домі вже хтось оселився. До хабу зазвичай приходить, щоб побути серед своїх. Це щось таке на кшталт більше навіть психологічного. Це не скільки може якісь там послуги, чи звичніше, що ми всі пережили одне і те ж саме. Приходимо за продуктами, відкрилася стоматологія, прийшла з неболючою проблемою. Лікує Майю стоматологиня Ірина. До вторгнення росіян в Маріуполь жінка понад 25 років працювала у тамтешній клініці. Нині клініка розбита. Через пряме влучання ракети вона згоріла. Тепер разом з колегами жінка прийматиме пацієнтів у Дніпровському центрі для переселенців «Я Маріуполь». Зараз у нас тільки два лікаря, медсестра, але в інших центрах теж наші лікарі, наші медсестри. Наша лікарня тепер розкидана по всій Україні, буде по центрах, побутових центрах. І маємо надію, що коли ми вернемось до Маріуполя, ми відновимо нашу стоматологію на більш вже високому рівні. Будемо працювати в Маріуполі, будемо відновлювати. У хабі можна не тільки полікувати зуби. У побутовому центрі «Я Маріуполь. Турбота» можна підстригтися, попрати та випрасувати речі. А ще звернутися до швачки із одягом, який потребує ремонту. Загалом у штаті 16 спеціалістів, всі вони – маріупольці. У нас можна отримати таку послугу перукарську – чоловіча, жіноча та дитяча стрижка. Швачка та швачки виконують дрібний ремонт одежі і можна здати речі на прання і на сушку, починаючи від одягу верхнього, постільна білизна. В центрі діє символічний прайс-лист. Це 120 гривень за жіночу стрижку або 150 за прання пуховика чи ковдри. Але пільговикам-маріупольцям всі послуги безкоштовно. Це пенсіонери, люди, котрі мають інвалідність, багатодітні родини, члени сімей загиблих. З початку війни з Донеччини до Дніпра приїхало понад 80 тисяч людей. Переважна більшість з них – це мешканці міста Марії. Перший центр ми відкрили в Дніпрі. 27 квітня саме тут ми відкрили цей перший центр. Це перший наш досвід. І потім ми вже зробили цю мапу, велику мапу, ширшу мапу. І сьогодні ми ж 21 центр. Кожної два тижні ми відкривали центри на мапі нашої держави. І для того, щоб це зробити, треба знайти приміщення. Треба, щоб влада поєдналася з маріупольською владою, місцева влада. Щоб дала цю допомогу, змогу, згоду. І ми вибудували оці зв'язки і соціальні. Соціального напрямку, адміністративного напрямку, медичного напрямку, гуманітарного напрямку. Працюватиме побутовий центр «Я Маріуполь. Турбота» з 8 ранку до 6 вечора 6 днів на тиждень. У неділю – вихідний. Ольга Величко, Анастасія Вільхова та Богдан Черевко. Open News, телеканал «Відкритий».